Вчора, близько 3-ї години дня, у селі Васлоївці виникла пожежа. Внаслідок сильного пориву вітру доторкнулися один одного електричні дроти, від чого сталося замкнення. Потужні іскри посипалися на сіно на подвір'ї, яке вмить загорілося. 1,5 тонни сіна згоріло впродовж 40 хвилин. Однак за станівським вогнеборцем ДРПЧ-5 вдалося убезпечити від вогню житловий будинок.